Перш за все, ми вітаємо вас, що ви дочекали сьогоднішнього дня одружувати свого сина. Ваш син вам дякує за ваші недоспані ночі, за вашу турботу. Ми вам бажаємо гаразді весілля розпочати, гаразді закінчити. І перший привітальний марш саме для вас, дорогі батьки. Ярослав, ми вам бажаємо щастя, здоров'я, кохання, сімейного благополуччя. І, звичайно ж, бажаємо веселої, весільної забави. Другий привітальний марш для молодого. Привітальний марш пролунає для всіх присутніх на цьому подвір'ї і для всієї гречної родини. Ми вам бажаємо гаразді весілля розпочати, гаразді закінчити і бажаємо веселої, весільної забави.
вашого благословення. Благословіть його, маму і тату. На кожен кут по пляшці, і тут я щось вам покажу. А чим ви турбуєте? Може бути початку тако? За манікюр, педикюр, зачіску. Ми не бачимо нашої молодої. Який манікюр вже далі бульбу треба брати? Ми селянські хлопи. Ми хочемо хоч один покажіть. Хоч через вікно висобувати. Бар якийсь показати. Ми хоч трошки вздрів. Не бий себе пляшку витрати, давай. Ні, хоч сфоти. То покажіть хоч трошки. Дайте щось покажіть нам, за що ж ми тут гуляємо. Щось похоже. То вам вода все не може застайлю, пішло чи що? Бути без квітів, а та з квітами, то так не надо. Отам лучше! Чоловічко, а ти чого в нашій сюди їздив? Треба було деякі дивитися. То тебе молода хіба для дружбів. Оце цій точно на педикюр. І вже цей самий на педикюр. А вона ж, ти бачиш, вона і окольцована, ще й бракована. На що нам такий бракований товар? На що нам такий товар? А ви ще видаєте? Та ні. Та якась червона. Воно там, чуть там бачили. Файна молодиця, все нормально. А ви її рівню присунули нам. Та розумію, мене ще й хоч є. Я ж йом побачив молодшого. Та такий того не варто. Ні, так другий буде, файно? Ні, так другий буде, файно? Це просто ліпше. Та до ліпшого з села далеко їхати. Мої сувеніри тримайте при собі. Сувеніри теж то прикрашають. Як ти робиш? Який сувенір? Ти бачиш, Шевченко на ком зіграє? Давайте ще побільше Леськи. Давайте Леськи. Ще до Леськи. Тримай при собі. А де? Чого? А то добрі гроші. Як став? А де найфайніше? Все добрі чи ні, в нас не розуміє. За нашу молоду мінімум штуку, інакше ми не... Штуку чого? От тобі вся штука. Давай, штуку. Ого, мінімум. То я ж і бачу, а вони що, жартують? Мало то, що бракована. Вийди, молоденька, і знову їхати. Дуже мало. Чи ти жива, чи здорова, що тя не видати?
то вже варто дати. То що ці показують? Даю вже добрі там. Та на такому розстоянні в мене... Види молоду, в мене й в очей. Прошу, молоду виділи, платіть з себе, підійшла ближче. Вона буде. А можна, хай молодий, наш і молодий. Ми тут поки поторгуємося, хай наш і молодий піде подивиться, близько. Може, я вижу, що ви хочете тих грошей, бо грубі відкидаєте всі на них. Вона ж, ти ж бачиш, наліво, наліво їх, наліво. Молодий. То вже пора би запрошувати поблизько. Грибіть, грибіть все, гриби, більше куча буде. Добре, мішайте. Більше куча буде, гриби.